Маючи за спиною багато років служби в ДСНС, повернулась до справи. Галина Березовська очолила добровольчу пожежну команду в селі Березна. Рятувальна команда нараховує 5 добровольців. Ми довго підшукували цих хлопців, як то кажуть, довго підбирали, з багатьма людьми бесіди проводили, але знайшлись такі добровольці, які виявили таке бажання, що треба в даний час бути, як то кажуть, на посту. Минулого року в селі у Хмільницькому районі організували пожежну команду. Створили її для швидкого реагування у надзвичайних ситуаціях. Підрозділ вогнеборців-добровольців має приміщення та техніку. Це дуже хороші автомобілі, дуже хороша затія, що воно в селі зроблено. Тому що, будучи на державній службі, я тільки 8 разів приїжджав в своє село на пожежі. І на сьогоднішній день це дуже гарна затія. Усі рятувальники працюють на добровільних засадах. Двоє із них – пенсіонери. Зараз до округу команди входить 5 сіл. Щоб зробити для, як кажу, для людей добро, тому що зараз такий тяжкий час, що треба якось це питання, війна, все, і краще добро зробити для людей. На території Вінниччини вже 9 таких добровольчих бригад. Всі працівники проходять обов'язкове навчання в підрозділах ДСНС. Діана Волошинюк, новини за день, телеканал «Віта».